зроблена дуже велика робота, як мешканцями району, за що подяка всім велика, а також членами громадської організації і радою громадської організації «Оболонська Січ». Ми визначили двох переможців, які найбільший вклад зробили за цей рік. А іменно, Микитюк Людмила, прошу підійти сюди. Ви хочете мене випадати? Микитюк Людмила, будь ласка, я не виправлюся. Я вам можу ще раз розповідати? Микитюк Людмила, підійти сюди, слухайте вас. Бачите, оце є неповиновення керівництва. Ми визначили найкращим працівником, найкращою людиною року, а також Володимира Івановича Михайловича. Це дві особи, які за цей рік, а ми вели графік, хто скільки підвідував заходи. Які документи писав? Вони самі скажуть коротко про свою роботу, прокуратурі, поліції, судові засідання. Все це зараз нами робиться. Слава нашим мешканцям нашого району, щоб вони не продалися, як на ГД. Не продалися за 20 тисяч гривень злочинцям і себе зганьбили і побудували там таку споруду, яка зараз заважає проїжджати, шкодить і дуже незручна для оболоні. Мешканці нас не зрадили, але зрадили два депутати, це Михайленко і Турець від оболоні. Ганьба! У них прізвище Іуди. Вони зараз все роблять для того, щоб завоювати якусь довіру, але в них вже не вийде, тому що вони голосували за детальний план території, щоб побудувати на цьому місці, де ми стоїмо, 428-поверхового будинку. Якщо хтось не бачив, я показую, що вони хочуть побудувати, тому що, можливо, хтось є перший, хто тут знаходиться, дивіться, на цьому місці отакі штуки з газовими турбінами на 28-му поверсі вони хочуть побудувати. Це злочинці, яких підтримує влада. Я зараз не буду говорити, які ми заходи проводимо. Ми виражаємо подяку депутату, новому депутату оболоні, це безумовно Мар'яна, яка ми мали зустріч двічі. А також помічник Олександр, який там тут також знаходиться, ми зверталися, вони написали лист до Кличка, і останнє засідання, яке було комісії, було знято питання щодо, було знято на комісії з питань містобудування і направити до департаменту містобудування цей детальний план території на погодження, на допрацювання. Але ми позавчора ходили в департамент містобудування, на жодне питання вони не відповіли. Коли ми записували, ви підтримуєте департамент містобудування, який очолює Свистунов, вони нам заявляють. До нас цей департамент детальний план території не надійшов. І ми взагалі не знаємо його з 18-го року. О, таке йде знущання над мешканцями, але ми цього не дозволимо. Ми вільні люди, ми не рабські істоти, тому ми сьогодні проведемо засідання. Вип'ємо бокал шампанського, а вони хай ховаються, а ми навпаки перемагаємо. Йдемо вільною ходою і переможемо. Не буде тут ніякого будівництва. Ми дякуємо національному корпусу, який нас також підтримує. Ну, сьогодні трохи така погода, яка допомагає нам на удачу. Але в зв'язку з тим, що свята, діти десь
нехай багато з наших представників не прийшли з поважних причин. Я надаю слово голові громадської організації «Оболонська Січ» Каті, яка надасть додаткову інформацію. Так, ну це забрали. Я зараз хочу надати слово як вам, ви сюди розповідаєте все, що ви про мене думаєте, тому що людина має іншу думку щодо мене, це кидає тінь на нашу організацію, я зараз не сходить по одному розповідати, це розповідати. І тоді в мене буде мова відповісти. Увага! Ніяких претензій ми зараз не вислухаємо. У кого є претензії, то побачить. Чому? Тому що ми робимо все, витрачаємо сили, здоров'я, а якщо хтось хоче поправити, додати, ходіть з нами, допомагайте, а ніякі провокації ми не допустимо. Ми 2 роки воюємо, а перед цим 12 років воювали проти Алонжа, відбили, як я тут хотів побудувати один із мерів. А Мельченко хотів побудувати 8-паратний будинок в 17 метрах від озера, ми відбили це, але 5 років, 72 судових засідання. А тепер ви будете нас критикувати, покритикуйте себе. Я надаю Каті інформацію для того, щоб вона повідомила, що було зроблено, а іменно підготовлено документи на громадську організацію, заходи, які проводились, зустріч з депутатами, з головою Оболонської ради, прокуратура і так далі. Ну, насправді роботи багато було, але я вам хотіла б сказати не про це. То знайте, що це найголовніше, і якщо ви можете, то відповісти свої справи і прийдіть на це засідання. Це було за ці 2 роки, ну, мінімум 2 засідання Київради, і десь 10 засідань постійної комісії, і щоразу вони хотіли проголосувати, і щоразу вони не голосували тільки тому, що йде дуже сильний спробі зламати. Тільки через це вони не можуть поки що нас зламати і зламати. Тому це дуже важливо, приходьте, будь ласка, особливо мешканці, яким, ну, ДПД, він взагалі зробився дуже багато об'єктів в цьому ДПД, але сьогодні, коли вже 2 роки боротьби минуло, ми розуміємо, що найбільша боротьба точиться за акваріум і за будинок між героями Дніпра 38 є і Х. Тому мешканці саме цієї території найбільш активні і найбільше шансів, що ми саме ці 2 об'єкти відіб'ємо. Ну, решта, якщо люди не борються, то звісно, що вони матимуть там біля своїх будинків багатоповерхівки. У нас поки що, я кажу, 2 роки успішної боротьби. Нехай хтось каже, що ми не просунулись, але і нас не просунули. І ми твердо стоїмо на своїх позиціях, і ніхто не будує ні тут, ні біля мого будинку. Слово надається найактивнішому учаснику нашої громадської організації Михайленку Володимиру Івановичу. Але я перед цим хотів запитати, хто перший раз, підніміть руку, я надам вам газету, яку ми надрукували ще раніше, але там всі питання актуальні. Я зараз роздам вам газети не для всіх, але для тих, хто не знає про ці проблеми. Михайленко – це наш депутат, який зрадив Оболонську.
будь ласка, не повністю. Тепер по суті. Щоб ви відчували, в якому приблизно стані наша боротьба станом на сьогодні. То от Катя якраз вірно відповіла про це, що рік, як ми активно боремося, ну навіть більше вже, жовтня 18-го року. І до цього часу тут не стоять баркани і не риють котловани. Оце нам вдалося завдяки нашій активності відстояти, щоб поки немає рішення Київради про затвердження цього детального плану, основного документу, який дозволить гнати сюди бульдозери, це якраз всіх нас заслуга спільна. Тепер, що ми конкретно зробили? Частково вже Володимир Павлович і Катя сказали, що дуже багато вирішують папірці. Ну, ці папірці – це звернення, це скарги і в поліцію, і в прокуратуру різних рівнів. Ми були і в Генпрокуратурі, і в міській прокуратурі, і в місцевій Оболонській, і в місцевій поліції, і на поліцію київську жалілися. І, звичайно, закінчується в основному відписками, але дещо все-таки це дає ефект. І станом на сьогодні, щоб ви знали, відкриті 4 кримінальні провадження. 2 з них були закриті за нашими спинами, але через суд вдалося їх поновити. Оце головне. В судах частково була підтримка громади, і я дуже вдячний тим, хто там був. Вони побачили, як все відбувається. Тепер, яка перспектива? Можливо, ви вже бачили оголошення, що була Кличко, було представлено на міжнародному форумі новий генеральний план Києва 2025, так званий. І от фахівці вже знають, що в цьому генеральному плані нового, на жаль, всі ці незаконні детальні плани, тобто всі незаконні будівництва на території Києва, внесені вже в цей генеральний план. І наша спільна задача, у січні буде оголошені громадські слухання, щоб ми, мабуть, вони знову будуть в вестибюлі центру надання адміністративних послуг, тобто в адміністрації Оболонській, там на першому поверсі. Дуже велике прохання, щоб ви знайшли час, підійшли і писали зауваження. Не просто були присутніми, а щоб залишалися сліди нашої активної діяльності. От всі зауваження, вони зобов'язані будуть враховувати. А за цим, чи будуть враховувати чи ні, ми будемо актив слідкувати. І буде приблизно, мабуть, та ж ситуація, що була в січні 18-го року, коли цей детальний план винесений був на обговорення. Ну, якщо є можливість, там зараз заповнюються адреси, контакти, залишайте. Оголошення ми даємо через різні сервіси. Будь ласка, приймайте участь. Без нашої активної діяльності, на жаль, тут в один прекрасний день можуть з'явитися паркани і котловани. Так що пам'ятайте, це спільна наша задача.